Друзі, всім привіт! З вами Artidox. І це четверта серія уроків по Unreal Engine 5, де ми робимо RPG-гру. Наш персонаж уже вміє бігати, вміє кастувати магію. І в останньому уроці ми зробили такий гарний ландшафт, де у нас декілька текстур, трава, земля і навіть камінь є. Автоматичний камінь, ось так на вертикальних поверхнях. Він автоматично промальовується. Також це все засіяли різними елементами, травою, папоротниками, квітами і деревами. Магія у нас поки що одна, і вона дуже простенька. Ми її скліпали на швидку руку, і треба б зайнятися більш гарною магією, ефектами. І в цьому уроці я планую вам показати, як робити блискавку. Переходимо в наш проєкт, відкриваємо Content Browser і папка VFX. Тут ми вже створили деякі ефекти в попередніх уроках. Значить, це у нас є кастинг. Цей ефект з'являється біля персонажа, коли він починає кастувати магію. Потім у нас є NS Projectile. Це така сфера, яка летить і залишає за собою вогняний слід. І потім, коли наш projectile врізається в якусь ціль, то відбувається вибух. І такі частинки розлітаються і скачуть по землі. Давайте створимо ще один ефект. Правою кнопкою Niagara System. Вибираємо перший розділ. Next. І тут нам дають шаблони, з яких ми можемо створити наш ефект. В минулих уроках ми створювали фонтан або Omnidirectional Burst. Можемо створити пустий. Щоб ви розуміли, з чого все робиться, зробимо пустий емітер, додаємо його, фініш. І ось створилася наша система. Підпишемо її NS Lightning. І відкриваємо її. Тут у нас є видове вікно, в якому ми бачимо, що у нас відбувається. І я хочу відключити фон, щоб тут не було ніякої будівлі, ніякого сонця. Нажимаємо Window, Preview Scene Settings. І у нас з'являється таке вікно або таба, в якій є розділ Environment. І можемо відключити галочку з Show Environment і вибрати чорний колір. Тепер займемося нашим пустим емітером. Емітер називається Empty. Давайте перейменуємо його в Path. Це буде шлях, по якому буде бити блискавка. Ось так, зверху вниз. Також у нас є нода для налаштування всієї системи. Я вибираю цю систему. Тут є розділ System State і Loop Duration. Давайте виберемо Once і поставимо 2 секунди. Тому що тут за замовчуванням було Infinite безкінечно. Я ставлю Once, 2 секунди. І цього нам буде достатньо. Також на шкалі часу пересунемо цей червоний прапорець на 2 секунди. Ну, приблизно на 2, тут точність не важна. Значить, вибираємо наш емітер Path і почнемо створювати частки. В розділі Emitter Update нажимаємо плюс і вибираємо Spawn Burst Instantaneous. Або в пошуку пишемо Spawn. І шукаємо Burst Instantaneous. Тобто ми спавнимо один раз якусь кількість часток. Нехай це буде одна штучка. Ось вона одна з'явилася в центрі координат. Тепер я хочу, щоб ця точка рухалася зверху вниз до центру. Так? І мала якийсь такий шлях. В розділі Particle Spawn нажимаємо плюс. І нам вже пропонують додати Add Velocity. Add Velocity – це додавання швидкості. Одразу тут з'являється помилка, і воно нам пропонує виправити цю помилку. Натискаємо першу кнопку Fix Issue, і все у нас виправляється. Ну, тут додалася ще така функція Solve Forces and Velocity. Окей. В розділі Add Velocity ми маємо налаштування. Дивіться, по осі Z 50 см в секунду. Чи в хвилину, чи як там правильно. Коротше, вона повзе вгору, а нам треба навпаки вниз. Ну, давайте поставимо мінус 200. Можна поставити мінус 500, щоб було швидше.
А потім ми змінимо цю цифру. Зараз для демонстрації я покажу на повільній швидкості. І наша точка з'являється в центрі координат, а я хочу, щоб вона з'являлась вгорі. Тому в розділі Initialize Particle ми знаходимо Position Mode, Position Offset і по осі Z піднімаємо на 500. Можна на 1000. Ось так наша частка буде падати з висоти 10 метрів на землю. Окей. Так, тепер треба, щоб ця частка падала не рівно по прямій, а якось так хвилясто. Тому в Particle Update я додаю Jitter Position. Бачите, вона вже так трошечки трясеться. Якщо додати сюди силу, наприклад, 30, то вона буде вже так трястись, так нормально. Вона трясеться, значить, рівномірно на всій довжині, так? А я хочу так, щоб вона спочатку йшла плавно, а вже під кінець, ближче до землі, починала трястись. Як це зробити? Ось тут, де ми ставили Jitter Amount, ми можемо нажати стрілочку і вибрати Float from Curve. І тут тепер є така шкала. Scale Curve ми поставимо 30, так, наша сила 30. І цей графік треба розвернути ось таким чином. Бачите, спочатку вона падає рівно, а потім під кінець починає трястись. Можливо, я виберу ось такий формат. Тепер наша точка падає ось так зверху вниз. І треба, щоб по цій траєкторії малювалась лінія. Створюємо ще один емітер. Правою кнопкою Add Emitter Empty. Дуже дивно, я нажимав тут правою кнопкою, а він створився аж тут. Ну ладно. Empty. Перейменуємо його на Ribbon. Ribbon це значить ленточка. І там, де розділ Render, нам треба прибрати Sprite Render і додати Ribbon Render. А поки що ми нічого не бачимо, тому що, по-перше, тут немає матеріалу. А по-друге, в Initialize Particle у нас ми нічого не спавнимо. Ну, тобто в цих розділах так, ми нічого не спавнимо. Матеріал. Як нам знайти матеріал? Якщо я вибираю цей Ribbon Render, відкриваю пошук матеріал, пишу Ribbon. Ага, тут є Default Ribbon Material. Якщо у вас його немає, у мене також на початку його не було. Як я роблю? Я знаходжу ось цей емітер, де Sprite Render. Тут за замовчуванням стоїть матеріал Default Sprite Material. Я натискаю цю кнопку Browse. І мене перекидує в папку з цими матеріалами, ну, які допоміжні. І тут, дивіться, є Default Ribbon Material. Я вибираю його, переходжу назад в нашу систему, вибираю функцію Ribbon Render і жму цю кнопку, дивіться, стрілочку. Цей матеріал сюди підключається, і потім вже коли ви через пошук будете шукати Ribbon, він тут буде. Тому, якби, користуйтесь таким лайфхаком. Для того, щоб малювались лінії, нам треба заспавнити самі частинки. В розділі Emitter Update нажимаємо плюс і шукаємо Spawn Particles from Other Emitter. Тобто будемо спавнити частинки із іншого емітера, ось із цього. Також тут з'являється помилка, але нам пропонують Fix Issue, нажимаємо. І Emitter Name нам потрібно вписати ось цю назву PES. Вписуємо, нажимаємо Enter. І дивіться, вже за нашою часткою малюється якась лінія. Прикольно, прикольно. Але це ще не все. Initialize Particle в рібонах. Знаходимо Ribbon Width Mode. Тобто нам треба задати ширину цієї лінії. Я натискаю Direct Set і ставлю тут 2 пікселя. Наша лінія йде така досить плавна. Якщо ми приблизимось, то вона така хвиляста. А я хочу, щоб вона була така ламана, як блискавка. Вибираю Ribbon Render, знаходжу Tessellation і вибираю мод
замість Automatic Disabled. І все, бачите, вона така ламана лінія. Тобто вона з'єднує ці точки прямими лініями. Також нам треба задати кількість наших часток. Вибираємо Spawn Particles from Other Emitter. До речі, бачите, тут одна і та ж функція в різних розділах. Нам потрібна та, що вище. Тут 10 прописано, пропишемо 40. 40, бачите, вже так цікаво йде. А тут 100, хай залишається 100. Можна 40-40 поставити, але не буде різниці. Це якби ліміт 40 і тут 40. Окей. Щоб задати колір нашим лініям, я вибираю Initialize Particle, Color Mode, Direct Set. Ми встановлюємо колір. Ось приблизно такий синій. І щоб він світився прям яскраво. Можемо тут value вписати 10 або навіть 50. Ось, і він вже починає світитися. Окей. Тепер я хочу, щоб таких ліній було декілька. В нашому емітері PES, Initialize Particle, Spawn Burst Instantaneous, ми спавнили одну частинку. Давайте заспавнимо 5. Ось так от 5 таких штучок у нас малюється. Але дивіться, в чому прикол. Вони всі з'єднуються однією лінією, всі 5. А нам потрібно, щоб вони з'єднувалися окремими лініями. Для цього вибираємо перший емітер PES. От повністю так його вибираємо. І знаходимо таку функцію. Ось називається Require Persistent IDs. Ставимо галочку. Тепер в налаштуваннях ribbonsів знаходимо ось цей Sample Particle from Other Emitter, той, який нижче. І знаходимо таку функцію Particle ID Sampling. І переключаємо на Apply Sample ID. Ось, і у нас тепер кожна лінія малюється для кожної точки окремо. Тобто раніше вони так всі з'єднувались посередині. Ну що, вже блискавка така вже досить цікава. Ще є декілька нюансів. Уже цей путь PES можна не рендерити. Я або удаляю, або галочку зніму. Так, ну я удалю. Значить, ось у нас лінії малюються. Тепер давайте виберемо Initialize Particle. І довжину їх життя виберемо 0,7 секунд. Ось так, 0,7. Але щоб вони встигали доходити до землі, додамо їм швидкість Add Velocity мінус 4000. Так. От самі точки намалювались швидко, а кінцеві самі полосочки зникають довго. Тому в налаштуваннях рібансів також проставимо 0,7 секунд. Ось так. Ще який прикол я хотів додати. На емітері PES Particle Update додамо Collision. Ці блискавки будуть вдарятися в землю і відскакувати від землі. Давайте спробуємо. Я зберігаю цю систему. Переходжу на карту. І давайте так, знайдемо наші VFX так, і поставимо NS Lightning на карту, перетащимо. Так, я тут вже одну додав. Значить, ось наша система на землі стоїть. Вона програється один раз, тому що ми вибрали once. Щоб її перезапустити, ось тут є галочка Auto Activate. Це в вкладці Details. Так, все дуже швидко і самі лінії відходять дуже далеко. Треба ще додати один момент. Там, де PES, Emitter PES, додаємо ще таку функцію Drag. Drag Racing. Так, і в Drag пропишемо силу. Ось, наприклад, 5. Збережемо, перейдемо на карту і перезапустимо систему. Так, можливо, це багато. Не встигає.
Або такий момент, або ми ініціюємо на висоті 700, трошки нижче, або додаємо швидкість, або зменшуємо драг. Ну, давайте ці параметри покрутимо, подивимося. Щоб не було видно обводки, тобто, бачите, навколо кожної лінії є обводка. Є така клавіша G. Вона включає-виключає всі об'єкти, ну, допоміжні, там, стрілочки всякі. Ось наша блискавка вдаряє зверху і відскакує від землі. Вже досить прикольно. Але ще є один момент. В налаштуваннях рібансів треба задати ширину самої лінії. В Initialize Particle ми задали Ribbon Width 2. Але ще ми можемо в Particle Update додати Scale. Пишемо в пошуку Scale і знаходимо Scale Ribbon Width, тобто ширина рібонів. І тут за замовчуванням стоїть 1, але ми додамо функцію Float from Curve. І нажмемо цю кнопку останню. На початку і на кінці рібани будуть тоненькі. А також можемо додати Scale Color. Scale Color. Тут є Scale Alpha. Також нажимаємо стрілочку Float from Curve. І також останню функцію. Так? Тобто лінії будуть на початку з'являтися і в кінці зникати плавно. Зберігаємо. Переходимо на карту, перезапускаємо систему. Так, ну я відключаю клавіші G елементи. Значить, ось така блискавка у нас вже з'являється. Ми можемо її додати вже до персонажа. Дивіться, у нас є Projectile. Це був Projectile для Fire. Я можу його скопіювати. Ctrl-D. І пропишу Particle Projectile Lightning. Так, відкриваю. Перетащу ось так на все вікно. Тут ми спавнили. Так, давайте поки що ніяких емітерів ми тут не будемо спавнити. Це все я поудаляю. Тут я добавлю delay 2 секунди. Так. І після 2 секунд буде destroy actor. Тобто ми заспавнили блискавку, вона там до 2 секунд. І щоб цей ектор удалився. Окей. В системі NS Projectile переключу на NS Lightning. В Projectile Movement я нічого ставити не буду. Ну, якби можна видалити цю систему, а можна убрати швидкість на 0, і Projectile нікуди летіти не буде. Він лише заспавниться, і програє 2 секунди і удалиться. Так, тепер знайдемо нашого персонажа. Вкладка Player. BP Character 1. Давайте знайдемо функцію Cast Spell. Ось у нас ми тут кастували спел. Спочатку він спавнить точку на землі, потім він спавнить кастинг систему навколо персонажа, потім програє плей-монтаж. І в плей-монтаж у нас працює така штука, як цей Notify. Після цього Notify спрацьовує інша функція Launch Spell. І ось тут ми запускаємо наш BP Projectile. BP Projectile Lightning. Зараз це ми поки що робимо для перевірки, жорстко прописуємо ці скіли. Потім ми зробимо так, щоб скіли переключались і сюди додавався автоматично той Projectile, який ми запускаємо. Тобто вибрали скіл Fireball, тут буде автоматично Fireball. Вибрали блискавку, тут буде автоматично блискавка. Це я потім розкажу в наступних уроках. Тому не забудь підписатися. Компілюємо і запустимо гру. Так, ну дивіться, прикольно. Блискавка спавниться, але, як ви пам'ятаєте,
ми прописали в персонажа, що вона спавниться там, де стрілочка. Ось ми додали стрілочку. Так, я її відключав, по-моєму, Visible. Ось ми робили таку стрілочку, брали її координати і спавнили цей projectile в тій точці, де у нас стрілочка. І він летів. Але треба зробити так, щоб наш projectile спавнився конкретно в тій точці, куди ми натиснули мишкою. Правильно? Правильно. Знаходимо функцію castSpell. У нас тут є вектор. Вектор – це якраз та точка, куди ми клацнули. Нам треба її зберегти. Давайте ось це отак відсунемо, навіть разом з casting. І value, вектор, так, перетягнемо promote to variable. І пропишемо вектор to. Тобто to – це куди ми кастуємо. І з'єднаємо після set із casting, вставляємо set vector. Тобто ми зберегли цю точку, куди ми кастуємо. Тепер цю точку нам треба передати в projectile. Значить, там, де launch spell, ми спавнимо projectile. Давайте відкриємо наш projectile lightning. І тут додамо одну змінну. Змінну підпишемо vector2, переключимо її на вектор. І дивіться, в деталях треба поставити галочку Instance Editable і Expose on Spawn. Скомпілюємо. І в BP Character 1 виділяємо цю ноду там, де ми спавнимо BP Projectile Lightning, правою кнопкою Refresh Nodes. Тобто ми обновили цю ноду, і у нас тут з'явився вхід Vector2. Перетягнемо цей Vector2 сюди, GetVector, і з'єднаємо сюди. Тобто при створенні цього projectile ми передаємо йому інформацію. Передаємо точку, куди ми його відправляємо. Ось цей Transform Location нам, в принципі, поки що не потрібен, але хай буде, можливо, знадобиться. Так, зберігаємо. Переходимо в Projectile Lightning. І тут нам треба в Event Begin Play. Тут я коментар робив, потім ми з цим коментарем розберемося. З Event Begin Play ми дістаємо нашу систему Projectile. І давайте по умовчанню її поставимо неактивно. Тобто Activate я знімаю. Вибираю цей NS Projectile, знаходжу в деталях Auto Activate, знімаю галочку. Потім ми переносимо саму систему, цей Projectile, сам себе ми перенесемо Set Actor Location. При початку гри ми переносимо Target Self, тобто самого себе, тобто цей Projectile ми перенесемо в точку Vector2. Перенесли, і потім після цього ми активуємо нашу систему Active. Set Active. Ні, не так. Activate. Просто Activate. І ось так от з'єднуємо. А потім після цього ще треба буде зробити Reroute Node. Потім сюди ми приєднаємо, знаєте що? Do Damage. Тобто потім після цього він буде вичисляти, які об'єкти знаходяться біля цієї блискавки, і наносити їм якийсь демедж. З демеджем ми поговоримо в наступних уроках, тому що уроки і так виходять дуже довгі. Компілюємо, зберігаємо, переходимо і запускаємо гру. Це перша блискавка була та, яку ми вручну встановили. А ось ця вже кастується автоматично персонажем. Так, і дивіться, деякі частки відстрибують по землі.
Якщо ми підійдемо до дерева, от вони вдаряються об дерево і відскакують назад. Якщо це вам замітно, ну, коротше, можна нагору піднятись на якусь. Так, і кастанути нагору. Вони будуть відскакувати від гори. Ось, бачите, так. Тепер я хочу створити систему, яка буде навколо персонажа, коли він кастує. Тому що зараз у нас відбувається ось така штука. Тобто червоні крапочки. Але для блискавки потрібна блискавка, правильно? Правильно. Нам треба буде, можна скопіювати ось цей NS-Casting. Ось цей NS-Casting, нажимаю Ctrl-D. Якщо ви користуєтесь блендером 4-ї версії, там Ctrl-W. Ну, неважливо. Casting Lightning. Відкриваємо. Так, дивіться, тут у нас з'являються частки. І я хочу, щоб вони з'явились один раз. Тобто замість spawn rate я додам spawn burst instantaneous. Нехай це буде 30 штук. Так. В налаштуваннях системи я поставлю once. Once 5 секунд. Так, тут у нас буде рандом від 0,5 до 0,7 секунд. Можна там від 0,3 до 0,7 секунд. Колір буде. Хоча тут колір не потрібен взагалі. Буде у нас ще один ribbon. Shape Location. Вони повинні з'являтися як, знаєте що, в циліндрі. Циліндр буде висотою 10, навіть давайте 20 і радіус 100. Буде, так, Velocity я, мабуть, приберу. О, Vortex Force. Ну, нехай буде Vortex Force. Потім Spring Force. Тут силу я поставлю 1. Або навіть 2. І Spring Tightness 30. Окей. Створюємо емітер. А якщо його скопіювати звідси, спробуємо Ctrl-C, сюди Ctrl-V. О, дивіться, працює. Тут тільки треба назву поміняти на Fontaine. Fontaine. Тут в емітері ми ставимо галочку Require Persistent ID. А тут Sample Particle. Шукаємо. Ага, тут стоїть. О, дивіться, як гарно вже виглядає, але це не схоже на блискавку. По-перше, нам треба відключити. Відключено, вже відключено, це окей. Тут зараз, секунду, де воно? 40. А якщо поставити 20. 20. Так, 20. А тут ще додати jitter. Jitter position. Сила нехай буде 20. І ось така блискавка. Так, тут 0,7, тут 0,3, 0,7, можна навіть менше зробити. І тут прибрати Sprite Render. Все. Давайте збережемо. І поставимо цю систему. Там, де у нас є Cast Spell, ми кастуємо. Спавнимо таргет на землі. І NS Casting заміняємо на NS Casting Lightning. Компілюємо і перевіримо. О! Дивіться, який момент. Після того, як вона скастувала магію, наша система ця, що тут, вона різко зникає. Це можна виправити. Знайдемо таку штуку. Значить, ми зберігали VFX Casting. Отут, де ми спавнимо
NS Casting Lightning ми зберегли в змінну. Потім ми цю змінну удаляємо, але треба її не зразу удаляти. Треба відключити спочатку. Disable. Set Active. New Active, значить, галочку не ставимо. Значить, ми відключаємо цю систему. Потім я зажимаю клавішу D, лівою кнопкою, і з'являється нода Delay. Тут затримка нехай буде 2 секунди. З'єднуємо ось так, і потім після цього удаляємо ось цей кастинг. Давайте спробуємо ще раз. О! Бачите, вже вона зникає не зовсім різко, а дає можливість цим часткам плавно закінчити. Все-таки через раз спрацьовує. Да, бачите, тут помилка навіть. Тут навіть помилка. Значить, після цього нам треба буде створити окрему функцію правою кнопкою. Add Custom Event. Destroy VFX. Значить, у нас тут буде окрема функція Destroy VFX. І ось це все ми перенесемо туди. Так. Тільки трошки не так. Ні, в принципі, воно повинно було працювати. Мабуть, я десь напортачив, мабуть. Хоча можемо, знаєте, як зробити? Просто поставити delay. Перевірити ще раз is valid. Якщо він існує, тоді його удалити, щоб не було помилки. А в самій системі зараз перевіримо. Значить, система живе 5 секунд. А ці частки. Так, тут Lifetime Cycle System. Можна зробити self once 0,7. І тут поставити once 0,7. Все, повинно бути плавно. Ще я забув. Цю функцію Destroy VFX треба тут визвати. Destroy VFX. Ось так. Зберігаємо, перевіряємо. Все, тепер дивіться, ця блискавка, яка навколо нас, вона плавно закінчує свої дії і зникає. Ну що, друзі, урок, я надіюсь, сподобався. В наступних уроках ми зробимо так, щоб ми могли міняти магію під час гри, переключатися то один скіл, то другий. І у нас були різні ефекти і навіть різна анімація. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!